Електрогітара Arcan Lach A66 – це чудовий інструмент для тих, хто хоче придбати бюджетну електрогітару, проте з чудовим звучанням. Гітара вирізняється стильним, дизайном та багатогранним звучанням. Французький виробник Lach дбає про якість, тому багато професійних музикантів обирають саме цю марку. Шестиструнна гітара з формою корпусу суперстрат з липи. Гриф вироблено з клену, палісандрова накладка на гриф, кріплення грифу болти, 24 лади. Мензура 25, 1,2 дюйма, 648 мм. Бридж – тремоло. Звукознімачі – один хамбакер та два сингли. Механіка Diecast – чорна. Темброблоки – один гучність, один тембр, п'ятипозиційний перемикач. Оптимальний вибір, якщо задача знайти ідеальне поєднання якості та ціни.